Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. Зараз я вам розкажу про схему віджиму квартир у жителів міста Сокиряни. Є така тема, яку ніхто не висвітлював. А я, український історик та журналіст, завжди розкриваю всі нові нові схеми та корупційні відкати, корупційні оборудки в місті Сокиряни. В місті Сокиряни колись була РТП, величезне підприємство, славне підприємство, одне з найкращих РТП по всій Україні. І в РТП працювало дуже багато людей з усієї Сокирянщини. У директора РТП колишнього останнього була думка зробити будинок, багатоквартирний будинок для своїх робітників РТП. Щоб люди не добиралися з усієї Сикірянщини, багато взагалі жили водіїв, не в своїх квартирах, а в зйомних в місті Сикіряни. І він вирішив взяти зробити багатоквартирний будинок для РТП. Земля знайшлася, проєкт зробили. Наш один сукірянець їздив робити проєкт аж в Київ. Все було. Земля зробили законно право на землю з РТП. Проект затвердили в Києві, затвердила Сокірянська міськрада. Мали будувати, уже мали будувати. Але почав розвалюватися Радянський Союз і підскакує тут Саша Біляш. Саша Біляш, наш бізнесмен. Який зараз кричить: я патріот, я кормлю пою всі ЗСУ, я Майдан годував, на мені дві вишиванки. А тоді Саша Біляш що? Крутився коло КГБ СССР на третьому поверхі, на третьому поверхі КГБ КБССР, крутився коло мусорів, крутився коло райкому партії. Шестірив Саша Біляш. І на шестірив узнав про це, що у РТП є земля, узнав, що є проект, і має будуватися будиночок. Бистренько побіг тоді, бистренько побіг у райкоми, бистренько побіг у Сокирянську тодішню міськраду. А вона називалась якось по-іншому, вже не пам'ятаю. І що перетянув ковдру на себе, одіяло на себе. І якимось дивним чином земля РТП. Під багатоквартирний будинок відійшла до Саші Біляша. Якимось дивним чином Саша Біляш оформив це все на себе, вкравши квартири у сотні робітників РТП, у сотні робітників з їхніми сім'ями. Фактично у тисячі людей вкрав квартири Саша Біляш. Побудував квартири, побудував будинок і продав квартири. Все. От нова афера Саші біляша. Нова, про яку не знали. А зараз Саша Біляш кричить, що він мер майбутній. Саша Біляш почав вірити в Бога, ходив в ПЦУ. Саша Біляш, кричить, я за сукіряни. Да ти гнида, Саша Біляш. Ти крав сукірянців все життя. Прямо кажу, ти гнида біляш. Ти крав сукірянців все життя. Украв водіїв нафіг у роботях РТП землю. З кількох людей ти кинув, ти тисячі сукірянців кинув на бабло і на землю, на квартири? Злість у мене бере, тому що мій батя ходив покійний швець Микола Васильович, лікар сільхозтехніки, ходив ранці і ввечері на випуски. Він знав усіх, усіх знав людей в сільгостехніки. А ти. Скільком людям ти зробив підвість в місті Сокірянок, Біляш? В очі дивися, гнида. Заховаю я свої емоції, не приховаю, а просто заховаю. І рідні мої дорогі, саме болючи в те, що у нас народ віри, пройди світом. А не людям, які кажуть правду. У нас народ в Україні і в місті секіряни віри аферистам, продисвітам, КГБшним стукачам і гнидам, таким як Саша Біляш, які обікрали не одного, не десяток, а сотні тисячі жителів міста секіряни. І доки люди будуть вірити таким уродам, України секірян не буде. Розвалиться все. З вами український історик та журналіст Швець про аферу з квартирами Сокірянської РТП, коли ж без житла залишили майже тисячу людей, враховуючи кількість працівників РТП та їхні сім'ї. До нових зустрічей!